Привіт, друзі! Ну що ж, розпочинаємо суботній випуск новин, тобто все, що сталося в Польщі за останній тиждень. Ну що ж, поїхали. Розпочнемо, друзі, цей випуск із теми чи закриє Польща кордони із Україною. Я гадаю, що, друзі, цього не станеться і, в принципі, більшість людей так вважає. Тому що навіть коли прийшов коронавірус в наш світ, то коли польщу це доторкнулося, то вона закрила кордон із Україною, ну і не тільки вона, а в принципі весь Євросоюз. І після цього, друзі, Польща дозволила приїжджати до Польщі українцям, які мали всі дозволи. Для роботи на території Польщі, але у зв'язку із COVID-19 потрібно було проходити самоізоляцію в 15 днів. Ну і на сьогоднішній день це також потрібно робити. І друзі, тести, які ви зробите на території України, не допоможуть вам уникнути самоізоляції на території Польщі, тому. Це питання є дуже важливе, і якщо ви плануєте їхати в Польщу, не витрачайте гроші дарма, адже це вам не допоможе, і яким би ви транспортом не перетинали кордон, або ж якою країною не перетинали кордон. Але якщо вам це вдасться зробити, то ви можете написати про це. Коментаря. Також, друзі, хотів би додати, що спонсором цього випуску є сервіс переказу грошей з Польщі в Україну Марія. Скачуйте додаток, реєструйтесь, створюйте заявку на відправлення грошей, ідете до банкомату «Евронет», кладете кошти, і до 30 хвилин вони будуть на вашому банківському рахунку або ж на будь-якому банку, з якими співпрацює Марія. Також, друзі. Рекомендую вам скористатись промокодом, який буде закріплений в коментарі до цього відео. І перший переказ для вас буде безкоштовно. Тому переходьте, користуйтеся, ну і не забувайте писати, як вам це все вдалося. Друга новина, друзі, полягає в тому, що недавно знову на сайті Петиці онлайн з'явилася наступна петиція про те, що. Польські прикордонники працюють не так, як потрібно, та ви, в принципі, і самі можете переконатися, які черги українці стоять перед польським кордоном. І скільки часу вони витрачають на те, щоб перетнути кордон. Або ж якщо брати до уваги піший перехід в Медиця-Шегині, то там також дуже часто скуплюються дуже великі черги, і перетнути кордон стає не так то просто, якщо лиє дощ, або ж якщо дуже велика спека. Самі знаєте, якщо ви перетинали цей кордон. Тому, друзі, цей автор він хоче, щоб тому, друзі, цей автор хоче, який зареєстрував цю петицію, щоб влада Польщі виділила більше коштів для прикордонної служби Польщі для того, щоб вони відкрили ще два кордони, які планували ще з 2015 року відкрити. Але так і не відкрили. Це два пішохідних переходи. Ну і звичайно, ви самі знаєте, як польська прикордонна служба ставиться до українців. Не так як до поляків, наприклад, або ж до інших європейців, які мають спеціальний коридор, по якому можуть проїхати швидше, ніж українці. Тому, друзі, давно вже це пора зробити і пора змінити це для того, щоб кожен із нас, кожен із вас, зміг швидше перетинати кордон. Ну й тепер, друзі, негативні новини, а саме які стосуються коронавірусу. Хотів би вам повідомити, що в п'ятницю з 708, тобто 7 серпня, заражених було в Польщі понад 800. тобто за один день, за одну ніч, понад 800 заражених в Польщі. Ну і що ж ви гадаєте з цього? Як сказав міністр здоров'я Польщі, про те, що президент рано почав вводити послаблення на території Польщі, тому що... Як ви пам'ятаєте, була спочатку дистанція у 2,5 метра, щоб кожен був е, на відстані такий, так а потім її скоротили перед виборами до півтора метра. Також, друзі, не всі дотримуються маскового режиму, а саме як президент навіть підмічав, що. Хто не може, то нехай не носить. Також дуже багато відпирається, що лікарі приписали, що не можна маски носити. Ну і так ці люди не носять маски. Так, ми не бачимо цих хворих, але вони насправді існують звідкись. Ці цифри ж беруться і їх ніхто не може забрати. Тому, друзі, від цього нікуди не втечеш. Воно існує, хоч ми цього й не бачимо. І, можливо, навіть добре, що ми з цим не стикаємось. Якщо ви стикалися з цим, то я вам дуже сильно співчуваю. Я розумію, що ви не можете про це сказати, але я вам щиро співчуваю. Також, друзі, у зв'язку з тим, що в Польщі кількість заражених росте, то вже від суботи будуть. Деякі зміни відносно проведення весіль на території Польщі, а саме що їх кількість зменшиться. Також, як я говорив з поляками, що навіть можливо таке, що просто молоді будуть особи на весіллях і в масках, мінус старші люди, які старші там певного віку. Якого віку я цього ще не знаю, тому що цього ще не ввели, але вони говорять, що це таки можливо. Також, друзі. Говорять поляки наступне, що нібито, можливо, вже буде щеплення від коронавірусу, але його поки що офіційно також не оголосили. І коштуватиме це щеплення одноразово 500 злотих, щось близько того. Я точної інформації також не маю, але я вам розповідаю лише те, що я почув. Тому не вважайте це за офіційну новину. Друзі, якщо вам сподобалася дана інформація, прошу підтримати мене лайком. Також не забувайте підписуватись на канал. Та слідкувати за моїми відео. Також не забувайте ділитися своєю інформацією, яку ви здобули протягом роботи в Польщі, або ж протягом всього перебування на території Польщі, як ви притинали кордон, як відбували самоізоляцію, або ж як відпрацювали, який вам попався роботодавець? Можливо, ви комусь цією інформацією допоможете. А ми вам за це будемо дуже вдячні. Також, якщо ви знаєте відповіді на якісь запитання. Які задають підписники, ви також можете на них відповідати, за що вони вам також будуть щиро вдячні? Ну а наразі друзі, в мене все до наступної суботи. Побачимось!